Сергій Микушко. Можливо, Микушко пробиватиме по воротах. Головне влучити в ствір за таких обставин. Ну а далі у який Сергій Микушко! Феєричний удар Сергія М'якушка. Він влучає в ствір. Так, він влучає в ствір і робить це просто феноменально. За таких обставин. Ну а далі у який Сергій М'якушко! Кушка згадується його класний постріл у ворота Максима Коваля, у ворота Київського Динамо. Щоправда, там була інша позиція. Тут і перекладена, і стійка, і м'яч влітає у ворота. Надзвичайно важливий гол для Карпат. Карпати в мечі. Феєричний удар Кушка. Згадується його класний постріл у ворота Максима Коваля, у ворота Київського Динамо. Щоправда, там була інша позиція. Тут і перекладена, і стійка, і м'яч влітає у ворота. Надзвичайно важливий гол для Карпат. Карпати, напевне, так люблять у Львові, яких зачекалися у Львові.